Пенсіонерка Світлана Кільяненко – жителька села Гнаровське Петромихайлівської громади. Прийшла до пересувного мобільного пункту вакцинації зробити другу бустерну дозу проти COVID-19. Ми не можемо по Петромихайлівку поїхати, нас нема чим. Так що це дуже добре. Я трезво завжди розсуждаю і вважаю, що всі вакцини треба приймати. Очень хорошо, що приїжджають. Ми прибули з пересувною вакцинальною бригадою для проведення другої вакцинальної сесії від тих інфекцій, які є вакцинокерованими. Завдяки нашим партнерам ми отримали 5 пересувних пунктів вакцинації, які розроблені на платформі пасажирських автобусів. Пенсіонерка Галина щепилася від правцю. Автобус, на базі якого облаштований пересувний пункт вакцинації, заїхав до села Дніпровка, у якому вона проживає. Вирішила зробити, щоб інфекція, щоб організм був захищений. Я її дуже давно робила, тому я вирішила зробити її ще раз. Прийшли зробити вакцину сину, щоб провакцинувати його. Чомусь виповнилось 16 років. Обласна координаторка з вакцинації проти COVID-19 Марина Колерова говорить, приїжджають у села, де немає стаціонарних пунктів щеплення. Зв'язуємося з територіальним центром первинної медико-санітарної допомоги, який визначає саме території, села, де немає доступу до медичної допомоги в плані вакцинації, тому що у нас немає в кожному селі пункту вакцинації. Сама вакцинальна бригада, ми її забираємо безпосередньо в самому центрі або в амбулаторії, тобто найближчому медичному закладі, де є прищеплювальний кабінет. Ми ж почали вакцинацію виїзну ще з 21-го року, а таким автобусом, да, перший раз. За один виїзд пересувного пункту вакцинації у селі Гнаровське від COVID-19 щепилися 34 людини. У селі Дніпровка – 15. Також тут 8 людей вакцинувалися від дифтерії та правцю. Наступного тижня пересувний пункт працюватиме в селі Максимівка Запорізького району, повідомив головний санітарний лікар області Тарас Тищенко. Олена Пода, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.